Дорогу молодим у столиці представили фільми, які будуть змагатися в національному конкурсі в рамках фестивалю «Молодість». Два десятки короткометражок боротимуться за скіфського оленя та 20 тисяч гривень. Герої кінострічок молодості все частіше говорять українською, все більше грошей отримують з держбюджету, та й самі короткі метри стають довшими. Продюсер Максим Сердюк 21 хвилину розказує про дорогу. Герої його фільму 13, йому сумно та важко. Історія у мальчика, який не потрібен оказався своїм батькам, і у нього є тільки друзі. Таких історій 23. Члени міжнародного журі вперше побачать їх разом з глядачами. Продюсер Максим Онопрієнко хоче дивитися добре кіно. Хочеться якихось таких щирих історій і позитивних. Режисер Роман Бровко вважає, він зняв саме таку історію. Його фільм «18+» про секс. Я на першого ліпшого кидатися не збираюся. Комедія з хеппі-ендом. Починати з сексу, закінчити чувствами. Після зйомок фільму актори насправді створили родину. Прошу в ілюзіон. Легендарний фільм «За двома зайцями» подивляться поза усілякими конкурсами. Організатори фестивалю втілюють мрію виконавиці ролі Проні Прокопівни – показати фільм в першопочатковому українському дубляжі. Цей перегляд обіцяють зробити наймасовішим. Кіноперегляд буде на Майдані Незалежності безкоштовно. Я сподіваюся, що навіть якщо буде дощ, то прикутий глядач, коли побачить ці чудові кадри з цими цитатами, буде дивитися цей фільм. Після цього фільм хочуть випустити в масовий загальноукраїнський прокат. Наталя Нагорна, Сергій Моос, інформаційна програма «Сабиття».